Поляки, бо поляки вона ж по-нашому і по-польському. Може, своїми по-польському. А звані по-вашому? Ну, по-нашому ж говорите. Ви знаєте, що я до лікаря на похорони. Тютчин-син умер у Вільнюсі. Ні, Вільнюсі. Мерда, я їздила на похорони до того, вже брата някого, двоєрідного, то того. Да, сестрою двох їздили. А в ніс хотіло, то ж магазин зайти, бо ми похоронили, кому магазин зайти. В тому Вільнюсі гето. То-то, войшли. Не пускають у магазин. Кажу, вже закритий магазин. А я стоя по дверима. Да кажу на сестру, пожди, я щось скажу по-польському, то може очинять нам. А я кажу, а що пані мусь? Пусті, пані, як же ж, яка зараз по-польським, ніщо ж. Пустіте, да ми посмотримо, що у вас тут такий магазин, бо ми ніщо купимо. А вона пострада розказала тої другої. Аж дойде до очинира, нас дай пустила. Да. Я купила насипки собі на подушки, а вона купила м'які штори, та моя сестра. О, дай ми приїхати додому, похоронивши це брата. А відкуль ви вміли по-польську говорити? А що запомнила, це ж по-польському казала. А хто казав вам? А хто? То ж я вчора, як пані говорить, дай. А. До всіх я тоді. Знаєте, як у дітстві запоминаєш усе. А тепер ніч не знаю, бо вже 90 літ вже я ніч не знаю. А шляхта тут була у вас? Хто? Шляхта жила тут у вас? І шляхта. Ніде ж шляхта тут була, з Бог їх іде. Хіба думаю, що знаю, як і ти шляхтичі. Я казала, шляхтичі, побіг. Кажу, роди росо много, а живих остава росо немного. Які вони кажуть, я шляхта, що то я шляхта. І що це значило, що не шляхта? Ну, шляхта, зараз вона шляхтянка, а то мужичка, тим же мужичка, нікуди не годна я. А де вони жили? А хто не знає, нема вже їх живих тих людей. Ну тут у Порохонську? Ну, Порохонську, ну. Сюди йде. Я і на свадьбі їздив, а то някий теж на свого тестя казав. Ніщо, що він вельми помагав купляти тестю свадьбу. Свадьбу тесть робив, да він помагав вже той за. Да все того тестя карає, ніщо, да все каже, да каже. А я сидю, да, слухаю, да кажу, знаєш що? Що ти мені скажи, мусить ти шляхтиць? А він каже, о, да що який? А я кажу, коб вас вичистив розсліду цього, як ти шляхтиць, так і нічого. Кажу, я знаю шляхтичу, як і не нічого. Оге, аж ну ти, а той тест подивився на мене, а потім каже, о, ти хоч отчепир від мене, його вже буде отчепитися від мене, дай пішов. Мужику. А чого він хужейший за всіх мужиків? Що? Чого він хужейший за мужиків? От що то він шляхтиця, а мужики, що ж мужики, шлітаріця ніщо, він шляхтичі, бо то шляхтичі ще. А що то за шляхтичі? Я вже там знаю. А где они хоронились, эти шляхтичи? Тут. На этих же могилках? На этих же. Знаешь, может, уже не, на этих не нас. Тягаются уже они через деревню всю. Да, сюда потягаются. То мама, все моя мама, даже не забирала нас, где той батько ее схоронений был. Ми не знаємо, де. Бабу то знаємо, де вже мати, матерна мати, а батька не знаємо. Так а гете шляхтичі, вони разом з мужиками хоронились на тих же мойцях? Ну, вже, а де зіниться?
закопають, да все по всьому. Ой.